стимулянт очками. Ви розумієте, Вінницька область, область, яка граниче з Придністров'ям. І тому ми, як громадськість, переживаємо, що зараз, коли є війна між Росією і Україною, людина, яка є очільником, яка має відповідати за нашу безпеку, за безпеку наших дітей, ми переживаємо, що ця людина може сприяти тому, що наша область, да, сепаратист. У нас є всі підстави для цього. Далі. Що стосується його фотографії, яку він виставив на фоні техніки окупанта. Можливо, це було кілька років тому. Але він виставив його в жовтні 2014 року, коли йшла вже повномасштабна війна з Росією. Тобто людина, яка очолила нашу область, фактично в жовтні 2014 року гордиться тим, що його діти з радянськими прапорами на фоні окупантської техніки, де ззаді на фотографії чітко видно зелених чоловічків, людей в камуфляжі з георгіївськими стрічками. Тому ситуація, коли ми б в штатному порядку прийшли до керівника, до очільника міліції, в запланований день, тут не підходить. Тому що людина, яка зараз керує нашою областю, може нанести шкоду. Ми звернулися в СБУ, написали офіційну заяву щодо розслідування, але ми хотіли би почути його точку зору. І взагалі, що така людина, яка являється, на мою думку, майже сепаратистом, робить у нашій області? Я можу дати відповідь на ваше питання. Ви можете йому передати, щоб ви передасте, ви не можете відповісти. Я прошу мене не перебивати, шановні громадяни, тому що ми в форматі діалогу в даний момент спілкуємося, ви даєте питання.